Фейсбук не витримав нервової напруги. Яким чином повністю все виключилось, мабуть, натякаючи, що Рустам, заспокойся, воно не варте того. Мабуть, так і є. Далі пішло сидіння на дивані, моє міщанське мировоззрення в тому, що я вчу українців жити. Це пані Олена продовжує писати. Рустам з трудом преодолевает мои мещанские представления, говорит о том, что легитимность Конгресса будет заключаться в том, что люди, приехавшие на Конгресс, признают владу злочинной. Рустам, вся Украина знает, что эта влада злочинная. Я же хочу понять, как повлияет на жизнь этой влады и всей Украины тот факт, что участники Конгресса признают ее злочинной. Пані Олена, до того, як робити висновки, які ви зробили поверхняно, як типова радянська людина, то я вам хочу сказати, що якби ви вивчали матеріали Конгресу, які дуже легко вивчити, там буквально два поста на сторінці Конгресу, і буквально ще десь пост, де я, пояснював розклад роботи Конгресу. Там влада злочинно не буде визнаватися. Чого ви так вирішили? Да, ну заблокували дату відео, явно заблокували. Де там сказано, що буде визнаватися влада, якась влада злочинна чи щось таке? Я новий розпочав. Пані Олена, там ніде слово не сказано, що якась аморфна влада. Що ви маєте влада? Влада – це ну, будь-який військовослужбовець, це влада, бо він отримує зарплатню з податків українців. Він представник влади. Так, дайте я подивлюсь, хто тут дуже проситься, щоб його забанили. Рустам, ну що ти можеш, звініть, да? З повагою і матом. Не треба матом, давайте спокійно послухаємо, да? Мирослав Таранік. Мирослав Таранік, проведемо конгрес, дамо тобі парабелум і підеш ну, робити, вчиняти справедливість за вироком суду виключно. Сам не можеш нічого робити. І все. А як ти думав? А як буде? Ти думав, мирні ці ходи будуть, протести чи щось таке? Я думаю, що це неправильно. Як попасти на Конгрес, треба направити вільною формою заявку. Пан Мирослав, ви за? І я теж за. Так давайте це зробимо грамотно, давайте зробимо. Да? Давайте це зробимо так, щоб були паралелі з іншими країнами, з їх національно-визвольним рухом, що коли прийде хтось, чисто плюй з ООН, якого настрополять крадуни в українській владі, крадуни і брехуни, вони настрополять, і прийде якийсь з ООН, да, Організацію Об'єднаних Націй, і почне, як пані Оксана, нам тут втирати, що легітимно, а що нелегітимно. Щоб ми могли тоді показати паралелі, як це було в інших країнах, і ми робимо те ж саме, і ми маємо право це робити. І ви пишете, пан Володимир, я за, без суду. Ні, без суду це вже терористична організація. Треба для того, щоб знати, як обійти закони, да, їх треба хоча б вивчити для початку. Правильно? О. Пані Олена, не знаю, ви там забанились, не забанились, я думаю, сподіваюся, що у вас вистачить ну, самоконтролю. Я знаю, що я вас образив, але я не можу вже просто стриматися, вибачте мене. І ніхто владу злочину оголошувати не збирається. Збираються запропонувати на Конгресі, а вирішувати це буде Конгрес, чи оголосити злочинними наступні організації. Конкретно, Міністерство внутрішніх справ України, яке є повністю нащадком НКВС і продовжує його методи в 21-му сторіччі. Генеральну прокуратуру України, яку очолює кум олігарха президента. І заклади Міністерства охорони здоров'я, які відповідають за турботу про психіатрично
якби людей, яким треба психіатрична допомога. Да? Є дуже великі підозри, що ці заклади у спарці з прокуратурою та МВС займаються ізоляцією людей від суспільства насильною, тортурами та фактично вбивством. Зрозуміло? І ці організації Конгресу буде запропоновано розглянути факти і визнати, чи ці організації є злочинними. А оголошувати якусь владу злочинною і займатися іншою маячнею радянських людей ніхто не збирається. І те, що ви кажете, всі знають, що вона злочинна, от ви оголосили, що вона злочинна. Ні, не зовсім так, пані Олена. Якби ви вивчали матеріали підготовки до Конгресу, то ви б зрозуміли, що людям буде запропоновано визнати організації злочинними. І якщо ці організації є злочинними, то вони не мають права на насильство і на цю монополію. На насильство вони не мають права. Тоді може стати питання позбавлення монополії на насильство. І знову будете тут казати про легітимізацію, що це буде нелегітимно, що це буде якось неправильно, що ООН це не підтвердить. Ну вибачте, ну тоді, якщо ООН має право щось заборонити, то ООН повинно тоді гарантувати. Дивіться, як це працює. Пані Олена, давайте я вас, радянську людину, навчу, як працює справжня функційна держава. Країна, населення країни через своїх представників в уряді, яких населення обирає, щоб вони були менеджерами країни, це населення може щось заборонити. Ця заборона гарантується якимись гарантіями, що замість цього, так, ми це обмежуємо, але замість цього ми вам надамо те і те. Ця так звана державні установи, вони нічого не гарантують. Вони забороняють людям себе захищати від фізичної атаки. Ви розумієте, що таке фізична атака? Це коли на людину кидається з ножем, з травматом, з вогнепальною зброєю, з кийком. І неважливо, хто кидається. Навіть людина, якщо в формі, в погонах і з якоюсь корочкою, якщо вона нападає на людину, це фізичний напад, по факту. І людина позбавлено людину права себе захистити. Людина може лише, якщо вона виживе, захищати себе в українському суді. Тому що всім цим Гаагським трибуналам, якщо ви думаєте, що після того, що зі мною сталося, я в Європі не займався питаннями, навіть в Сполучених Штатах, всім на це плювати, бо це не їх юрисдикція, їм взагалі плювати на вас і ваші права. Вони будуть красиво казати слова, але насправді, скільки людей там жаліється, до Європейського суду ходить, і все там лежить, і нікого це не цікавить. Тому на Конгресі ми будемо розглядати, чи варто, чи достатньо доказів оголосити ці конкретні, ні, не владу українську, злочинною, да? До чого ви звикли, да? Бо ви не звикли глибоко занурюватися, ви звикли просто, ну, пощебетали, а завтра щось нове напишемо. А тут конкретно ці організації оголошувати злочинцями, злочинними, також само, як це було ЗСС, Шуцштафель, як це було з НСДАП, да? Націонал-соціалістичною робочою партією Німеччини, як це було з Гестапо, Гехаймполіцай, таємною поліцією Германії, да? І іншими організаціями. Якщо доказується, що організація використовується для геноциду людей, для знищення людей систематично, ця організація є злочинною. Зрозуміло, да? І якщо ми оголосимо ці організації злочинними, ну, автоматично стає питання про монополію на насильство і чи має право на монополію на насильство держава, яка не гарантує захист своїх власних громадян. Тоді такі державні установи, які, ну, по суті, є злочинними організаціями, монополії на насильство їх повинно бути позбавлено. Якщо ви не розумієте, про що я, то я кажу про те, як американські колоністи позбавили монополію на насильство гарнізонів британської армії та британських поліцейських, які патрулювали вулиці Бостона, Нью-Йорка та Філадельфії. В них було повне авторіті, в них була монополія на насильство. І якщо хтось щось вчиняв, що воно не згідно йде британського законодавства на територіях колонії, то до них застосовувалась сила і навіть була смертельна кара. І люди зібралися в один момент і сказали, ця держава, маючи монополію на насильство, не гарантує наш
захист не гарантує захист наших інтересів, а навпаки, це тиранія. І тому ми оголошуємо про незалежність нашу, і ми оголошуємо про те, що ми позбавляємо їх монополії на насильство. І тепер ми робимо власні силові структури, головна задача котрих – захист нашого населення. От що сталося. Це історична паралель, і я вам це пояснюю. Пан Мирослав Таранік, не треба мені тут розказувати, де теорія, де практика. Небо і земля. І оце ваше зуваження. По-перше, ну, можна і на українську мову, думаю, перейти. Це по-перше. По-друге, не відволікайте мене і не розказуйте мені, де теорія, де практика. Бо я практик. І мені є що розказати про мою практику. А ви поки що тут в Фейсбуці теоретик. Когда речь пошла до конспирации выезда группами, только что Рустам явно при этом получая удовольствие, рассказывал страшную историю о том, как меня вывезут в Бориспольский лес. Пані Олена, ви що думаєте, я якийсь схиблений, що мені, коли людина страждає, я від цього задоволення отримую, особливо, якщо я можу уявити жінку на моєму місці, ну, то у вас, я не знаю, ну, ви помиляєтесь тоді, я вам ввічливо скажу, ви помиляєтесь, і ніякого задоволення в той момент я не відчував. В той момент я відчував, да, я був емоційний, тому що ці спогади, я, щоб себе захистити, моя імунна система, чи що там в мене є, вона мене від цих спогадів якби захищає. Да? Я про них не думаю, не згадую, і намагаюся не згадувати, і все, в мене такий щит там стоїть. Розумієте, як у будь-якої навіть дитини, яка пережила щось страшне в своєму дитинстві. Зрозуміло, да? І коли я вам почав про це розказувати, я почав згадувати, що сталося зі мною, і тому я став емоційний в той момент. Ну, якщо ви це поплутали, що це мені приносить якесь задоволення, то ви, ну, як мінімум, помиляєтесь, як максимум у вас якась там, я не знаю, що то таке у вас. Страшна історія, так, да, це страшна історія. Коли возять в Бориспільські ліси мусора українські, це страшна історія, якщо ви не знаєте. І тут же говорить, що силовики не будуть і не повинні препятствувати виїзду учасників на конгрес. Ну, пані Олена, я не сказав, що вони не будуть. Вони будуть, може, намагатися. Повинні вони чи не повинні? Так, я їм кажу, що вони не повинні цього робити, бо люди їдуть за кордон. А ще все, що відбувається за кордоном, не є юрисдикцією української поліції, української прокуратури і навіть Служби безпеки України. Це не є їх юрисдикцією, згідно Конституції та інших законів України. Ось все, про що я кажу. А те, що будуть, може, намагатися перешкоджати, ну, як когути якісь, які бояться власної тіні, ну, це може статися так. Я не кажу, що люди повинні абсолютно про це не дбати, поводити себе необережно. Я ж не просто так кажу, що тримайте в секреті, куди ви їдете, нічого не розказуйте зайвим людям і все таке інше. На що ви придумуєте? Ви звикли, да? Радянська звичка, да? Придумуєте щось, да? Фантазії накрутите, а потім розказуєте. Что касается обвинений в свержении государственного строя. Рустам вдруг забыл о том, что собирается создать на этом конгрессе народное правительство. На цей конгресс повинен стати альтернативою законодавчому зібранню. Це не є уряд. Ви знаєте, що таке уряд, да? Згідно Конституції України. Уряд, згідно Конституції України, це є президент, кабінет міністрів та прем'єр-міністр. Нікого з цих посад конгрес створювати не збирається. Коли мене запитують, яка повинна бути зміна влади в Україні, я відповідаю, згідно Конституції України, згідно законів України. Нехай ця Конституція її критикував, так, вона не досконала, але це не означає, що вона не працездатна повністю. Вона працездатна. Її можна, ну, не те, що змусити там виконувати, але на неї можна спиратися, хоча б для того, щоб почати розбудову нормальної держави. Може, її потім треба змінити. Я вважаю, там багато помилок в цій Конституції прописано, які, якби, заохочують корупцію. Ну, це вже інша справа, але це не значить, що там нема скелета, на який можна спиратися. І ніякого уряду. Ви не розумієте, що таке Конгрес? Ви не розумієте, що таке 115-й Конгрес Сполучених Штатів Америки, так? Да? Ви не розумієте, що це таке? Це не уряд американський. Рустам вдруг забив о том, що собирається создати на там конгресі народне правительство.
Он говорить тільки о тому, що преступники повинні бути покарані, і Конгрес цим займеться. Ні, Конгрес не буде займатися покаранням злочинців. Бачите? Бачите, скільки ви, ну, абсолютно, я не знаю, людина інтелектуально розвинута, да, там, письменник і все таке, ви навіть не можете сприймати інформацію, яка видається. Чомусь люди з набагато меншим там, досвідом інтелектуальної роботи, чомусь вони зрозуміли, а ви не можете зрозуміти. Конгрес не буде нікого карати. Конгрес працює 3 дні. За 3 дні нікого не покараєш. І нікого не збирається Конгрес взагалі карати. Конгрес збирається на 3 дні, через 3 дні делегати Конгресу роз'їдуться по своїм домівкам, роботам, там, хто чим займається. На ньому буде создан орган, паралельний Генеральній прокуратурі, який буде судити, наказувати і гарантувати виконання Конституції. Бачите, як ви погано підготувались? Ні. Орган, який буде створений паралельно Генеральній прокуратурі, це слідчий орган. Не розумієте? Ні, давайте вам, ну, я не знаю, розжовувати на пальцях. Я не просто це вам роблю, глядачам, які ще не розібралися. Бо те, що каже пані Олена, і ті там, ну, питання, чи претензії, чи що вона видуває, висовує, багато людей теж якби щось там не зрозуміло. То я вам пояснюю. Конституційно-кримінальна комісія, тобто це таке формування, яке запропоноване, яке буде приймати Конгрес, чи воно потрібно, чи воно не потрібно. Люди будуть голосувати, чи вони хочуть, щоб це було, чи вони не хочуть, щоб це було. Це, так, орган, який є паралельним, створюємо паралельні, безкорупційні органи прокуратури. Да? І це конституційно-кримінальна комісія буде паралельна прокуратурі. Якщо ви не розумієте, що прокуратура нікого не карає і нікого не судить, якщо ви це не розумієте, то як я вам можу пояснити, що конституційно-кримінальна комісія теж нікого карати не збирається і не може, нема таких повноважень. Конституційно-кримінальна комісія буде розглядати окремі випадки того, що ви називаєте вопиюще нарушення прав чоловіка в Україні. Конституційно-кримінальна комісія буде розбиратися з випадками вбивства людей, катування людей, насамперед, або масового геноциду людей, використовуючи при цьому державні ресурси. Чому? Тому що державні ресурси, державна влада належить насамперед народу України. А народ України вестінг, тобто надає тимчасово деяким діячам повноваження для того, щоб вони виконували розпорядження замовника. А замовником є український народ. І ці люди, яких український народ обирає, щоб вони виконували волю українського народу, вони через 3 дні забувають, хто їх обрав і для чого. І вони починають це використовувати для власних цілей. Що далі становиться? Далі український народ, особливо активна частина, включаючи вас, пані Олена, починає проти цього протестувати, і тоді ці посадовці використовують монополію на насильство та силові структури української держави для того, щоб особливо активних нейтралізувати. Якщо треба, відрізати голову, як журналісту Гонгадзе, да? Якщо треба, то застрелити, оголосивши російським шпигуном людину, яка була саме головною загрозою, ворогом для Російської Федерації, як це сталося з Лісником. Для того, щоб повести в ліс, закатувати, може вбити людину, яка просто мирно вийшла на Майдан і почала протестувати проти нового закону про військовий стан, де прописана узурпація влади, як це сталося з Рустамом Ташбаєвим. Розумієте? Ось і все. Я вам на пальцях вже так розкладую, що я не знаю. Прокуратура і Конституційна кримінальна комісія буде розглядати і вести слідство, спираючись на дані агентури в Україні таємної. Таємно. Ну, вибачте, ну, коли людей тиранія і кров л'ється, то людям треба захищати себе, своє здоров'я, своє життя. Тому ці люди переходять на конспіративну якби, роботу. Таємну роботу. Не може він вийти і відкрито піти. Бо якщо він піде відкрито, то або його знищать, якщо він справді їм загрожує, або він фейк. І тоді зроблять вигляд, що да, в нас демократія, воно з прапорами ходять, з молоскипами сходять, да, щось там протестують. Дивіться, вони ж проти цього, але вони ніякої загрози їм не представляють, тому їх не чіпають. Розуміло, да, пані Олена? Ну, на пальцях розказую, як можу. О. І Конституційна кримінальна комісія, яку, якщо дасть Бог і воля буде представників українського народу на цьому конгресі, вони це створять, вона нікого не буде карати і нікого засуджувати. Вона буде розслідувати ці злочини. І якщо ця комісія побачить достатньо складу,
злочину, як справжній слідчий орган. Не корумпований, не заангажований. Ніхто не позвонить члену цієї комісії з олігархату і по телефону не скаже, там конвертик тобі завезуть, прийми рішення, яке треба. Це відбувається в Україні. Я своїми очами чув, вухами чув, очами бачив, як це робиться. Я був свідком цих процесів. Це у вас нормально вважається. Це стандартна процедура. За гроші прокурори приймають якесь рішення, якесь комусь вигідні. Я обіцяю, що ця кримінально-конституційна комісія буде вільна від корупції. Ці люди будуть розглядати злочини, навіть не знаючи імен людей, щоб в них до них не було особистої симпатії або антипатії. Буде саме так. І от коли Конституційна кримінальна комісія розгляне і знайде достатньо складової злочини, тоді, тільки тоді, ці матеріали, це купа людей повинна попрацювати, да? Розвідники, люди, які свідками є, повинні дати свідчення, це все повинно бути задокументовано, правильно все оформлено, розглянуто, да? Тільки тоді матеріали цієї справи передаються в Український народний трибунал, який теж буде Конгресу запропоновано створити як альтернативу суддівській гілки владі в Україні, яка є, сюрприз, корумпованою і за грошики виконує приватні замовлення. І судді їздять на БМВ не так, як Рустам пішов, заробив, да? З руля того не вилазить, да? І стрімити всі, подивитися, да? Паше, як не знаю хто. А судді у нас теж їздять на БМВ, до речі, більш новіших і більш дорогих, ні те, що може собі дозволити Рустам в Америці. І звідки в них гроші на це? Да? Подивитися на їх зарплату, вони повинні були 200 років голодувати і ходити голими босами, щоб назбирати на це БМВ. Розумієте? Тому буде Український народний трибунал. І туди будуть потрапляти справи. І от Український народний трибунал, створений за спеціальною схемою, з 5 суддів, що ніхто навіть не буде знати, хто судді. І ротація буде, і хто буде суддя, і хто який, тільки під номерами вони будуть. Розумієте? Ці люди будуть приймати рішення, чи ця людина виновна, чи ні. Згідно Кримінального кодексу України, існуючого. Но до цього Кримінального кодексу теж є пропозиція зробити додатки, тому що багато чого там відстало від життя. Там немає жодного слова про рейдерське захоплення або про титуханство. Жодного слова, жодної статті, нічого там немає. І тому воно все процвітає, да? І ніхто не збирається нічого з цим робити. Ні ООН, ні блогери, ніхто. І коли хтось тут починає мені розказувати, Рустам, це все теорія, от я вам розказую, як це треба зробити. Да? А потім перейти до виконання. Так що, пані Олена, ви розумієте, неправильно. Дальше. Насчет Харлі і БМВ. Рустам спрашивает меня, как в 21 веке можно обходиться без таких вещей. Просто. В Европе многие без этого обходятся. Я обхожусь. У меня старенькая машина и такой же старенький телефон. Ну и прапор вам в руку, пані Олена. Ну у вас старенька машина, у вас старенький телефон. А мені не подобається користуватися старенькою машиною, бо вона не свіжа, вона ламається, в мене не виникає ніяких емоцій, коли я до неї підходжу, да? Я люблю милуватися машиною, я люблю, щоб машина була така потужна, сучасна. Коли в мене немає грошей, да, я ходжу пішки, да, там, або на мотоциклі якомусь їжу, або змушений їжу на старій. Але коли я можу собі це дозволити, так, я хочу собі дозволити це. До речі, це не моя машина, в мене ще нема машини. Я вже уявляю, які будуть обговорення, якщо я те, що я собі хочу, покажу. От. У вас старенький телефон, так що, тепер заклик, що всім користуватися старенькими телефонами? Як це я стареньким телефоном буду вести стріми, я вибачаюсь. Ні, в мене 8-й айфон, мене влаштовує. А з'явиться 9-й, буде 9-й. І це для мене не атрибут благополуччя. Це у вас, Греція, атрибут благополуччя. Це в Україні, в нижчих цих країнах це атрибут, це статус якийсь, да? А тут ні, це нормальні речі. Хтось те собі може дозволити, хтось те, хтось тим увлікається. У мене знайома увлікається якимись там карлікові кози. $5000 коза. Ну що я можу зробити? Ну, у кого що тут? Це Америка. Тут такий рівень життя.
І казати про те, що це нескромно може. Ну, коли більшовики про це казали, да, ну ми ж можемо обійтись без цього, да, це все капіталісти і куркулі. Ну це було одне. Ну зараз 21 сторіччя. І те, що казали більшовики, ну воно не саме правильно було. Под конец скажу вот что. Рустам, манипулируя, сказал, что я не имею права ставить под сомнение проведение конгресса. Отвечаю, у меня такой цели не было. Добре, бо вы не маете, никто не має права ставить под сумнів право людей зібратися и проводить конгресс. После этого диалога каждый будет решать для себя и за себя. Обратите внимание на то, как ответил Хмара на приглашение. Тобто ви знову підводите, що бачите, навіть храм Хмара навіть там обізвав їх, да, назвав не українським і все таке інше. Да? Ну, а чого ви Лук'яненко не кажете, як відреагував? Бо те, що сказав Лук'яненко, воно не дуже корелюється з тим, щоб, ну, те, що ви написали. Да? А от то, що Хмара сказав, негатив. Тобто він корелюється. Ну. Всегда лучше делать, чем не делать. И Рустам делает. Как делает, как может. Плохо только то, что он так враждебно относится к своим союзникам. Одним махом делая из него врагов. Желаю удачи конгрессу и его участникам. Пані Олена, я з вас ворогів собі не роблю. І взагалі, а чого ви на моїй особі зациклилися? Дивіться, я запропонував ідею конгресу, і я її пропоную всьому суспільству. І вам, як власнику отакої штуки, у вас є така штука? Ви ж, ну, пишаєтесь? Як власнику такої штуки я пропоную ідею конгресу. А що далі? А далі історія повинна розвинути. Якщо це якась правильна або, може, навіть геніальна якась ідея, да? То історія вона покаже. І якусь енергію може там застосувати Рустам. Но Рустам не може сам це все зробити, все це проштовхнути і все це зробити як правильно. Це повинні люди повірити в ідею, а не Рустаму. Зараз почали друкувати мою біографію вже який раз. Зараз вже там написали, що я був водій якогось магазина продуктового до 14-го року. Ні, до 14-го року я працював в компанії, яка називається Western Refining. Будь ласка, мої біографи. Western Refining out of Phoenix, Arizona. Fortune 500 company. Бо якщо ти працюєш водієм для якогось магазину, то тобі лікарняного $3000 на місяць, коли ти півтора року на лікарняному, ніхто сплачувати не буде. Там не такі зарплати, розумієте? Тобто тут у вас трошки ви помилилися знову в моїй біографії і почали там розказувати, як Ташбаєв, Семенченко, ці збори з діаспори. Знайдіть хоч одного діаспорянина, який до оголошення створення закордонних частин Української повстанської армії у лютому цього року, 18-го, щоб хоч один діаспорянин щось мені там надсилав на якісь незрозумілі проекти чи ще щось. Я взагалі, я соромлюсь просити гроші, я не вмію просити гроші. Мені завжди легше піти і заробити. Я краще своє віддам, ніж я буду... Ну, не вмію я. Люди вміють якось казати, оце треба для цього. Я дав ідею, і люди зараз... Я сам, ну... здивований, що люди так вірять цьому конгресу, і люди збирають гроші, і я разом з цими людьми. Ми всі збираємо гроші. Я від себе віддаю, люди від себе віддають. Все це збирається, все це буде витрачено на конгрес і все таке інше. Але почали вже про мене писати. Ну, нормально, хай пишуть, в мене немає ніякої проблеми. Такі у нас справи, пані Олена. І пані Олена, також я хочу вам передати, що моя наречена, вона дуже образилася з того приводу, що ви, я вважаю теж так, що ви переступили етичну якусь лінію і почали обговорювати якісь подарунки, якісь машини, якісь речі, які є у людей. Я думаю, ну, не знаю, якби ви були там з інших частин планети, де це може вважатися нормально, але ви все ж таки, я думаю, в Греції пожили, да, трошки до цивілізованого суспільства вже звикли, і ми вважаємо, і я, і вона, що ви перетнули цю черту, да, вічливості, і ви не маєте морального права щось обговорювати, хто там що купляє, і чим користується, і так далі. От і все, що я хотів сказати. Мені шкода, що люди... Ні, не те, що... Можна мене навіть обзивати. Боже, обзивайте мене. Хочете радиською, хочете чуркою. Мені, ну, все одно. Ну, люди добрі. Ну, хто ми... Що може мене вже пригничити якось чи ще щось? Хлопці, я...
американський громадянин, який живе в раю, в самому найкращому місці в світі, як я це вважаю, і все таке інше. Я просто поважаю українську культуру, я поважаю український випадок, да? Боротьби за волю та свободу. І мене принизити, ну, друзі, ну, давайте, слухайте. Коли я приїжджаю в аеропорт, я проходжу за 5 хвилин всі перевірки, а вас, які мене намагаються образити, ви там будете стояти в столі, і вас будуть ще перевіряти, чи пустити вас в країну, чи ні. То давайте не будемо. От. І я просто намагаюся допомогти, і я даю ідеї. І ображатися на ідеї, ну, це ідіотство. На мене можна ображатися, будь ласка. В мене не самий класний характер. Я така людина, що можу бути емоційною, бо я людина насамперед. Я нічого не ховаю, я розказую, як воно є. Придумувати про мене якісь речі – це дуже неблагодарна робота. Бо коли пані Олена вирішила, що вона може нанести удар нижче поясу і щось придумати про Рустама Ташбаєва, то Рустам Ташбаєв оце може показати. Так, Мирослав Таранік починає матом, да, і з повагою все писав, і давайте ми його заблокуємо, і хай він вже заспокоїться. О. Такі от справи. Ну, добре, я вам пояснив, на жаль, якщо боти сралися через конгрес, то як Петя себе чувствує? Ну, Петя повинен себе нормально чувствувати, бо конгрес якби не загрожує його президентству, до речі. Його те, що залишилося від його строку, конгрес не загрожує. Якщо вже, давайте будемо, ну, ви любите, да, про тактику, стратегію політичну і все. Якщо розмовляти про політичну стратегію, давайте я, якби, допоможу трошки там цим політтехнологам Петра Порошенка. Конгрес має невеличку, скажімо так, невеличку загрозу тому, що конгрес може виставити кандидатуру єдиного народного кандидата в президенти, і ця кандидатура, бо є ще достатньо часу, за який ця кандидатура і справді може розкрутитися і бути справжнім конкурентом на виборах. Розумієте? І особливо це залежить від того, що, ну, тут секрету великого нема, ми будемо це робити зовсім за іншим принципом. Ми будемо це робити за принципом, як американці обирають мера міста. Тобто ми будемо показувати не просто кандидата в президенти, а ми будемо показувати і розповідати людям про команду, яка прийде на ключові посади в країні, якщо ця людина стане президентом цієї країни. І ми будемо вже казати про команду, ми будемо казати про політичну платформу, про мету, про цілі, про конкретний розпорядок. Такого-то числа приймається такий-то закон. І як цей закон повинен поміняти, який буде, ну, круги по воді, да, кола по воді від прийняття цього закону. І також, як ви на собі це відчуєте? Чи ви взагалі зараз нічого не відчуєте? Но наслідки будуть через 3 роки, да, через 5 років. Або це от одразу поміняє ваше життя. Наприклад, якщо прийняти податки, які я пропоную, да, 12% по американській системі, не по європейській, 12% йде в унітарний бюджет, да, тобто в державний, в Києві, і від 4 до 8, для початку 6, візьмемо середній, йде в місцевий, минуючи Київ, прямо, одразу люди сплачують, вся бухгалтерія, все йде в місцевий бюджет. Місцеві органи влади звітуються, да, за дороги, за інфраструктуру. Київ займається своїм. То я думаю, що якщо люди будуть сплачувати 18% від того, що вони заробили, ні, не те, що віддай, а потім іди зароби там якось. Ні. Заробили, показали, списали свої розходи, да, на бензин, на обслуговування машини, так як це в цивілізованому суспільстві. Списали, грязами заробили 50 тисяч доларів, да? Ну добре, 100 тисяч гривень, да? Списали 40, залишилось 60. Ось цих 60, 18% треба буде заплатити податки. Що станеться? Станеться буст економіки. У людей буде, з'явиться гроші. Люди почнуть ці гроші витрачати насамперед малому і середньому бізнесу, там, де витрачається більшість грошей, це дасть буст малому середньому бізнесу. Щоб це продовжувало працювати, коли у людей багато грошей, треба одразу зажати гайки відносно законності, однакові для всіх, захисту приватної власності, ніяких рейдерських захоплень, тому що за це пожиттєві каторжні роботи. Ну, замовнику, бенефіціару, організатору,
ну, виконавцям там самому слабкому буде там 15, що на шухері стояв, да? 15 років каторжних робіт. То ми подивимося, хто піде, що там рейдити. Я думаю, рейдерство закінчиться. І основу цьому закладе, до речі, ще там до кандидата в президенти чи ще чогось, вже Конгрес. Тому що я прикрию вам завісу таємничності, да? В поправках до Кримінального кодексу України на Конгресі будуть запропоновано статті про рейдерство і покарання за них. Розумієте, да? Того, що зараз ну, не існує, його юридично нема. Їх просто оголошують хуліганами і дають там в самих страшних випадках, да, там, 3 роки умовно, і все. А підприємство вже перейшло до нового хазяїна, який суддям проплатив, прокурорам проплатив, всім проплатив, і виконавці нормально себе, виконавці злочину нормально себе відчувають. З цим треба закінчувати. Тому ми не можемо робити, просто давати умови людям ставати багатими, при цьому їх не захистивши, щоб закон був однаковий для всіх, щоб був повний і чіткий захист приватної власності, а також всім обов'язково йде право українців на захист свого здоров'я, життя, своєї родини та, знову, своєї власності. І це тільки через закони про зброю проходить. Ніякі державні заходи цього зробити не можуть. Ніяка держава не може створити групу швидкого розгортання, яка при будь-якій загрозі приватній власності або здоров'ю, або життю українського громадянина за 3 секунди там з'явиться. Ніяка держава це зробити не може. Це краще і легше, і правильніше зробити тим, що дозволити українським громадянам самих себе захищати зі зброєю легальною, зареєстрованою в руках. Саме так, це те, що я пропоную. І коли люди будуть це чути і розуміти, що саме така команда йде до влади, команда людей, які ніколи не були пов'язані з цією корупцією, які ніколи не розкрадали цю країну, да? Люди, які розумнички, да? Які десь там чомусь навчились, там, поїхали, подивилися, як ті, і пропонують, щоб зробити найгірше, ніж в інших розвинутих країнах, я думаю, що люди почують. І це, повертаючись до нашого питання, команди існуючого зараз президента, да? Петра Порошенка, це може бути загрозою для них. Але Конгрес, повторюю, ніякої загрози фактично, тому що залишилося від строку Петра Порошенка, абсолютно ну, ніяк не загрожує, абсолютно нічим. Те, що Конгрес збирається прокласти шлях для легально обоснованого, чи як правильно сказати, покарання кримінальних злочинців, дуже важких злочинів. Вбивство, тортури або масове вбивство. Да? Людина, яка підозрюється в вбивстві декількох людей, і на неї вдягають браслет, а через 3 доби вона не людина, не браслет, а вона вже в Росії. То, ну, вибачте мене. Це плювок правосуддя в юридичну систему і гідності українського народу. І з цим треба закінчувати. Це все розуміють. Я сподіваюся, що це все розуміють, і ніхто з цим сперечатися не збирається. І саме це є мета Конгресу. Мета Конгресу – спочатку притиснути справжніх кримінальних злочинців. Мета Конгресу – створити умови для формування та початку діяльності українського Моссаду, який повинен знайти злочинців, які зробили важкі злочини, і строк цих злочинів ніколи не закінчиться, і цих людей треба почати карати, а не очікувати, що люди, які в них замовляли послуги, будуть їх карати. Люди, які замовляли в них послуги, карати їх не будуть. Це дуже просто. І не треба придумувати біографії фейкових Ташбаєва. Що вам не зрозуміло, я все про себе розкажу. І достатньо людей, які знають мене по 20, по 25, по 35 років, і вони всі підтвердять мої слова. Знаєте, все, це дуже просто. Щоб ніколи не спалитися, треба просто не брехати. Це дуже просто. Ніхто не догадувався, да, до такої чарівної формули. Не брешіть і не спалитеся. І все. Вигадувати нічого не треба. Кому ще не зрозуміло з моєї біографії, я вам все можу пояснити. Якщо це має якесь значення. Але моя біографія до ідеї не має ніякого відношення. Ну, можна подивитися, да, він там побував, побачив, мабуть, людина розумна, мабуть, людина чомусь навчила. І все. І більш вас нічого не повинно цікавити. Якщо б пішов в магазин і вкрав якусь конфетку, то це на ідеї, які я пропоную, немає ніякого відношення, абсолютно. Абсолютно немає. Бо ці ідеї можуть бути або правильними і
на часі або бути повною маячнею. А ходив я, крав конфетку з вазочки, да, там, чи не крав, це не має ніякого значення. Ну, для Тумба-Юмба, може, має, да? Але ж ми ж не Тумба-Юмба, ми ж сучасні, розумні люди, правильно? Ну, хто там кому зробив рекламу, Олена Ксантополос чи ні. Я просто, дивіться, в мене нема ніякого там негативного ставлення до пані Олени чи ще щось. Ну, мене здивувало, я не очікував у людини, яка каже стільки тверезих речей, стільки совка. Я не очікував. Коли людина почала обговорювати мої машини і мотоцикли, в мене американського громадянина, який, ну вибачте мене, я ж не емігрував сюди півроку тому, що не зрозуміло, звідки гроші, да, може щось відмиваю. Я тут ну, два десятка років знаходжусь. Ви що думаєте, я за цей час не зміг собі щось заробити, чи не маю можливості заробити, чи в мене немає там знань мови, або особливостей, або якихось кваліфікаційних даних, щоб заробити гроші в країні, в якій я мешкаю 20 років. Ну, вибачте мене. Коли людина починає це обговорювати, ну, я тут бачу, ну, просто якісь, да, совєтські діла. І потім пішло, да, від громадянства відмовився, те він зробив, це наш, ви розказуєте про те, про що ви не знаєте. От і все, на що я звертаю увагу. А ворогів я не роблю. Ви самі робите себе ворогів, коли ви починаєте з розумним виглядом намагаєтеся розказати про те, про що у вас немає ніякої гадки. Ну, пане Олена, от скажіть мені, як ви будете пояснювати своїм глядачам те, що ви мене звинуватили в тому, що я відмовився від українського громадянства, а ви ні? Бо це неправда. Розумієте, на що ви кажете неправду, а потім ну, треба червоніти. Я навпаки хочу, щоб ви в такій ситуації не попадали. І тому я кажу те, що я кажу. І я намагаюся, може, ну, я для вас не вчитель і все таке інше, я розумію, але, може, чомусь можна навчитися в результаті цього так званого конфлікту між нами, чи що це таке, ця колізія, і для загальної користі, і люди, які це подивляться і послухають, сподіваюся, що зроблять свої висновки. Якщо ти такий патріот, возвращайся в Україну. Ну, це людина, яка абсолютно про мене нічого не знає, то воно і не варто навіть відповіді. Ну, я не те, що відволікаюсь, ну просто треба. Пані Олена, і достатньо багато людей читає, дивиться, і треба, як це, не ставити, що хтось краще за когось. Я ні з ким, нічим не мірююсь, розумієте? Я не кажу, що я такий правильний, а пані Олена така неправильна. Ні, я кажу не це. Я вказую конкретно на ознаки оцього, з чим я борюсь. А я борюсь з цим радянським, оцим заздрісним, міщанським, да, от вона каже, згадує, у мене міщанське, він там постійно наголошує, що в мене міщанський погляд. Да, пані Олена, це міщанський погляд, дивитися, хто там що купляє собі. Це міщанський погляд казати, що можна обійтися, так можна обійтися водою і хлібом. На що ви м'ясо їсте, там яйця, да? Яєчню може якусь їсти, якийсь там в Греції, да? Цей салат я дуже люблю, греческий, дуже люблю. На що їсти? Можна ж обійтися водою і хлібом, в принципі, да? Розумієте, куди це нас може довести? Я скажу, куди. До марксизму-ленінізму. Ось куди. Не придумуйте. Кожен українець повинен мати змогу піти і купити автівку своєї мрії. Ну, якщо він мріє про Феррарі, то треба трошки більше напружитися. Ну, я вважаю, що так. І в нього для цього повинні бути створені державою умови. А далі залежить від нього, від його працездатності, від його талановитості, від його вміння комунікації, від його вміння ефективно працювати, да, а не робити мапочки на роботу, да, що багато там переклав з місця на місце, ну, користі від цього ніякої немає. От і все. Хто там ще? Шевчук на якийсь на... Так. Расисти часто озвучують, якщо американцям можна бомбити Сирію, то чому нам не можна воювати в Україні? Не могли б ви як виділити час і записати віддільний випуск, в яких війнах за останнє час участвувала Америка і по яким причинам? Ну, війни ви ці знаєте, це... Лівія, Ірак, Афганістан. Ірак, Афганістан була велика помилка, я вважаю, не обмежитися військовою працею, а намагатися змусити цих людей
фактично змусити їх приєднатися до суспільства розвинутих демократичних країн. В них настільки відрізняється культура, ну не те, що релігія, бо там Кватар, Об'єднані Арабські Емірати є союзниками, наприклад, Сполучених Штатів, і досить там все в них розвинуто і все таке інше. Але культурні особливості, особливо Афганістан, дуже така бідуюча країна, і там теж психологія людей багато чого не дозволяє. І американці, тодішній уряд, вирішили, що вони, якщо стануть поліцейськими в цій країні, вони зможуть це зменшити. Це коштувало дуже багато життів і здоров'я американських солдат, на жаль. Це була помилка адміністрації Буша, я вважаю. Треба було прийти, перемогти та піти звідси. А там вони хай собі розбираються, що далі. А вони вирішили, щоб більш не було ніяких аль-Каїд, залишиться в цих країнах. При цьому прийшлося брати на себе поліцейські та гуманітарні функції. І коштувало нам Ірак і Афганістан, ну таких грошей, ну я не знаю. Ну там, здається, квадрильйони доларів чи щось таке. Ну просто і економіка всього. Якби була така пробуксовка невеличка, всі такі речі. Я вважаю, що це неправильне було використання ресурсів в цих питаннях. Що ще? Сірія. Ну, Сірія, там є три сили. Це ІГІЛ, з яким борються Сполучені Штати. Превентивна війна. Мають на це право. Після того, як 11 вересня на моїх очах 2001 року була атака на Манхеттен. Що там ще? Сила Асада, так звані легітимні, до речі, да? Легітимні, легітимного президента, все таке інше. І третя сила – це повстанці, які прозахідні, які хочуть бути як ну, там, Арабські Емірати, наприклад, і все таке інше. Всі вони мусульмани, але вони всі мають різну мету. І Путін тримається за Асада і не дає його якби нікому змістити, навіть насильно там чи як. Тому що, ну, щоб в Сірії хоча б якийсь плацдарм впливу Росії залишився. Тобто він займається там своєю цією мріями, да, про глобальну домінацію над головним ворогом, який вони самі собі придумали, Сполученими Штатами Америки. Ну, це комплекс меншовартності цілої нації, який навіть те, що здох Бобік під назвою Радянський Союз, це їх не зупинило, вони все одно, там якесь було покращення відносин, а потім вони все одно вирішили, що американці для них вороги. Це абсолютно штучно. Я думаю, що китайці для них набагато більш небезпечніші вороги. Ну, їм так подобається в такий фетиш орати. Та все. Така в мене думка. Америка по яким причинам? Не завжди причини були правильні, я знаю. Шевчука забанити. Так, я не бачу, де той Шевчук. Тому що Конгресу не буде. Шевчук. Ну, давайте і Шевчука забанимо. Та й все. Нормально, коли нормальних людей з ідеями хулят, а бидло взад виціловують. Чоловік питається помочь совєтам дільним, а у нас питаються обосрати його. Як завжди, пережитлі прошлого. Пан Дмитро, я дякую, що ви це розумієте. І будемо... Ну, іноді, да, в мене це просто емоційно, але будемо якось намагатися це поміняти, тому що, ну, просто. Яке відношення до партії 5-10? Чи бачите ви в Україні якісь політичні сили, які виведуть країну зі смути? Це не смута, це бардак і безпреділ, і продовження процесу пограбування природних ресурсів України невеличкою групою людей, яке ще почалося ще при Кравчуку. А Кучма це вже вивів на системний рівень і все таке інше. А відношення до партії 5-10 в мене абсолютно толерантне. Ідея абсолютно правильна. Тобто сама ідея спрощення податкового кодексу і процедури податків – це обов'язкова умова для того, щоб Україна вийшла на рівень сучасної могутньої держави. Цифри, я з Балашовим спілкувався на цю тему, я його питав, чи ці цифри 5-10, вони висічені в камні, чи як це він сказав, що якщо там все ну, проаналізувати, можна ці номера трошки поміняти. Але я там не дуже розумію, але я так розумію, що взято за основу якби європейське оподаткування. Я проти європейського оподаткування, я багато разів наголошував, що я за те, щоб застосовувати саме американську, найбільш ліберальну, ви ж лібертанцями себе називаєте, я вибачаюсь, не можу вимовити.
Вона більш ліберальна, вона більш спрощена, вона більш гнучка і ефективна система. І я пропоную, щоб люди сплачували з того, що вони заробляють, 12% у головний державний бюджет і 6, для початку 6, а потім місцева територіальна громада, нарешті, запрацюють, отримують свої повноваження, будуть обирати своїх повноважених представників у місцевій владі. І тоді вони, спираючись не просто з пальця висосав, да, а вони будуть спиратися на висновки, як мінімум 3 аналітичних інституцій. Це як робиться в Сполучених Штатах. Бо одна інституція може помилитися, коли 2 інституції, одну можуть там, ну, вплив якийсь може бути, да, конвертик занесли. Коли 3 інституції, то вже можна усереднити їхні висновки. І на цих усереднених економічних прогнозах і аналізі можна тоді прийти до висновка, яке, наприклад, Чернігівська область, яке потребує оподаткування. Я пророкую, що в такій системі Чернігівська область повинна прийняти 4%, саме маленьке оподаткування. До чого це призведе? Це призведе до того, що entrepreneurs, тобто бізнесмени, люди, які хочуть займатися бізнесом, люди навіть служили в ЗСУ, да? Ну, нормальна зарплата, звісно, країна повинна підніматися. Людям треба, таким, які з ЗСУ повертаються, військові, їм треба, держава повинна давати без, може, відсоткову позику, але цільову, не таку, що він може просто в готівку перевести цю суму, да, і піти в казино і програти, ні, або спитися. Це з людиною може, ну, велику шкоду зробити. Ні, це повинна бути, наприклад, цільова позика там на сільськогосподарську діяльність або на який відкриття якогось бізнесу, там маленької піцерії, перукарні, там ще чогось, пекарні якоїсь, да, і такі люди повертаються після війни, і вони свою енергію, також це частина терапії, да, бо там дуже важко людям психічно, і ці люди думають, так, де мені відкрити бізнес? Ага, в Чернігівській області я буду сплачувати 12% державі і 4% місцевих. Це всього 16%. Дуже вигідно. Чому нам туди не поїхати? Дорогенько, давай, знаєш, чорт з ним, продаємо цю двокімнатну, трьохкімнатну квартиру, поїдемо там, знімемо для початку, ось мені держава бонус дає, да, цільовий, почнемо бізнес. А там подивимося, там вже жирком обростемо, да, щось придбаємо, да, якесь там житло чи ще щось. Отак, розумієте? І тоді Чернігівська область, за того, що вони, наприклад, приймають саме маленький податок, туди всі ломляться. Да? І що відбувається? Через 2-3 роки дивишся і вже бачиш, що північ України вже не такий запущений, да, на кордоні з Білорусією, а там ну, процвітає бізнес. Тоді вже місцева влада може, наприклад, змінити цей податок. Коли воно вже все розкрутилося, всі застали, вони можуть дивитися. Якщо багато бізнесів, вони можуть продовжити тримати його маленьке, тому що тоді кількість бізнесів дає їм досить великий прибуток в місцевий бюджет. Якщо ж воно якби нормалізувало, стабілізувалось, то тоді можна його вивести там трошки повище зробити, наприклад, 5,5% зробити, тобто це підніметься з 4, але при цьому бізнеси це не буде для них, ну, поводом кидати все і знову переїжджати кудись, і при цьому ці надходження в місцевий бюджет збільшиться, бо треба і там і школи, і шляхи, якийсь дефіцит бюджету, треба це заповнювати. Ну це, ви розумієте, як це працює в сучасному світі. Не якийсь чиновник сів, з пальця висусав і сказав, все, завтра у нас 8% максимальний податок тут в нашій області. Ні, такого бути не може і не повинно бути. І, ну, 5-10, ви розумієте, я не 5-10 пропоную, я пропоную 6-12, да, так виходить. Тобто, ну, насправді 12-6. Так що всі ці ідеї абсолютно, вони інтегруються в те розбудову держави, яку я пропоную. Яке ваше ставлення до закінчення перейменування АТО? Ну, яке може у адекватної людини бути ставлення, коли одну лейбочку поміняли на другу. Від цього ж саме явище не змінилося, да? Наслідки цього явища не змінилися. Боль, страждання української нації від цього не змінилося. Розумієте? Яке в мене ставлення? Ну, як до цих радянських справ, да? Рокіровочки ці починають, а... Шевчук просить кулю в лоба, допоможіть людині, ну вже допоміг.
чиновників може звичайний скріп замінити. Олександр Сергійович, абсолютно правильно. Я вважаю, що ми повинні вивести це зовсім на іншу електронну, якби, засоби врядування, електронні засоби голосування національного і електронну роботу парламенту. Я пам'ятаю, люди досить розумні, там члени Aspen Group, які навіть освіту на Заході отримували, вони писали, да, Толі Камелін, я про тебе, да? От, вони писали, щоб Верховна Рада запрацювала, треба туди поставити стюартів, як на футбольному матчі. Серйозно, не? Ні, а я кажу, треба по відбитку пальців заходити в зал, виходити з залу і голосувати. І все. І декілька серверів, з якими ніхто не може нічого впоратися, да? Бо дзеркала стоять в Канаді та Сполучених Штатах. І сервер вираховує робочий час кожного депутата. І коли депутат пропустив 25% свого робочого часу, він позбавляється цим комп'ютером, не людиною, якою можна домовитися, да, або ще комп'ютером автоматично свого мандату. Що відбувається? Він приходить на роботу в Верховну Раду, пальчиком тикає, а турнікет не відкривається. Його мандата позбавлено, він звичайна людина і не має права вже недоторканості чи ще чогось, чи навіть потрапити в сесійний зал. Все, він вже не депутат. Якщо це якась партія демонструє, що купа депутатів починає, ну, втрачати цей мандат, звертається, значить, увага на цю партію, на цю політичну силу і все таке інше. Ну, до того треба, я вважаю, взагалі повинен бути перехідний період, і так звана Верховна Рада повинна бути скасована, повинен бути Конгрес український, двопалатний, де повинні бути старішини та депутати звичайні, да, делегати. І ці звичайні депутати-делегати, для того, щоб в них була нормальна комунікація з виборцями, вони там більше 2 років сидіти не повинні. Через 2 роки вони повинні йти на перевибори. Бо сподівання виборців можуть мінятися досить швидко. І вони повинні відповідати цьому, а не сидіти там 5 років і влаштовувати свої приватні справи. Також через рік після перших виборів повинна бути обов'язкова процедура публічного аудиту. І якщо людина за думкою виборців не впоралась своїми обіцянками передвиборними, таку людину, не комп'ютер, а вже виборці можуть теж позбавити депутатського мандату. І тоді ця фракція чи ця партія повинна когось іншого туди, якби, пропонувати, і люди повинні йти на додаткові місцеві вибори і голосувати за цю особу. Тобто нам двіжняк повинен бути, розумієте? Там не може бути застою, бо це створює болото. Коли вода тече, то в нас є чисте джерело. Нам постійно там повинні вони змінюватися, мінятися і все таке інше, і тоді це буде працювати. А їм там в Конституції прописали, 5 років сидіть. От що я читаю в українській Конституції? Давайте скажу, що я читаю в цій статті. Там написано так. Сидіть, будь ласка, 5 років. Перший рік, півтора можете потратити на те, щоб між собою домовитися. Останні 3,5 роки, будь ласка, грабуйте нашу державу. Як хочете. Чому? Тому що всього тут написана ваша присяга, і жодного слова не написано, що вам буде за те, що ви цю присягу не виконали. Все. Це те, що я, ну, своїми очами, вибачте, американськими, прочитав ці конституції. Тому, коли люди мені починають розказувати, яка вона саме класна в світі, в мене починаються сумніви щодо адекватності сприйняття реальності цими людьми. Так, Шевчука всі вже обсудили чи ні? Рустам, яку ви бачите політичну силу, яка виведе Україну з кризи? Поки що ніякої. Цієї політичної сили ще не існує. Ми будемо проводити конгрес. Я не кажу пробувати. Я вже знаю, що він відбудеться 100%. І ми будемо намагатися зробити так, щоб меншою кров'ю, меншим насильством, але щоб люди, які приватизували державні повноваження, ці повноваження віддали тому, кому вони належать, тобто народу України. Державні органи і структури повинні виконувати замовлення спонсора. А спонсором державних установ є народ України. І те, що народ України прагне, ці державні установи повинні виконувати, як офіціанти там в ресторані. Ви уявляєте собі, що ви замовляєте борщ, а вам приносять там ці кислі російські щі. Ну, яка буде у вас реакція, да? І що тому офіціанту буде? І як довго він протримається на такій роботі? Зрозуміло? Саме так
Нам треба до цього довести. І до цього, щоб довести, треба радикальні міри і засоби, дії. Да, вони комусь дуже радикальними здаються, все таке інше, але, ну, слухайте, дали вже достатньо часу для того, щоб пройшли реформи, люстрації, да, очищення влади, щоб влада вже нарешті запрацювала, все таке. І ті 4 роки вони тільки показують, що нічого цього не відбудеться. І цим самим вони дають зброю на самовизнання народу України. Бо, ну, немає в мене найбільш козирної карти, ніж те, що 4 роки вбивць Майдану не покарано. З ким я не буду розмовляти, а я розмовляю з американськими політиками і європейськими політиками, коли ми чіпляємо цього питання відносно покарання вбивць масово перед всіми камерами, да, перед всіми там об'єктивами вбивць людей на Майдані, і ніхто не покараний, то, ну, ми розмовляємо однією мовою. Мовою людей, які не розуміють, як це взагалі може бути. І це все виникає підозра, що ці люди, ну, вони саботують, і вони з однієї групи, якби, злочинної якоїсь, і все таке інше. І ця влада дала нам такий козир. Ми повинні його використати. Ми починаємо і почнемо з вбивць Майдану. Обов'язково. І нехай хтось скаже, що там щось нелегітимно, або щось неправильно, або щось не так, або щось не сяк. Хай вони йдуть до цих меморіалів Небесної Сотні, і там дивляться в обличчя цих людей, які віддали все, що в них було, і їм розказують про легітимність, про те, як правильно сидіти і чекати, поки хтось там цю справедливість зробить. Так, добре. Мені вже пишуть, що відпускаю людей спати, бо у вас вже 12:50, тобто вам завтра на роботу. Я вибачаюсь. Вибачте за мій емоційний, бо, знаєте, коли якийсь справді троляк або чоколяка, да, або ще якась, так, це S-слово не можна казати, як це, дупочка, да, починає щось казати, мені все одно. Ну, коли люди, які я вважаю адекватними, починають... коли їх зачепиш, і в них починає, якби вони виходять з рівноваги, і в них починається ця совковість, а це в мене з Касьяновим таке сталося, людину, яку я, ну, поважаю і підтримую, і все. Але тільки я щось там зачепив, струнки, да, такий, організму, такий совок пішов, що я в шоці був, розумієте? Той же Сергій Лойко продемонстрував таку совєтчину, що я, ну, я в шоці був просто. Людина LA Times працює, да, журналістом. От. І тепер у нас Оксана постійно називає, вибачаюсь, Олена Ксантопулос, яку я там, я не знаю, перелайкав 1000 її постів, людина вважає за потрібним обговорювати, який в мене Харлей або який в мене BMW. Вибачте, пані Олена, ви що, ну, прикалуєтесь чи що? Це ж, в мене ж нема Мазераті, джипа. На тому ділершипі, де я брав BMW, я спеціально пішов і подивився на Мазераті джип, скільки він коштує. Бо саме такий джип записано на тещу головного завхозу Національної поліції України. Зараз, прямо зараз. От ми з вами розмовляємо, да? Демократична країна з якимись там, да, там ознаками корупції. Головний завхоз, який відповідає за матеріальний стан Національної поліції України, в нього такий джип на тещу. Де він? Ну, от колядники є, да? Ось про це треба обговорювати, і щось відносно цього треба робити. Робити, фактично робити. Ні, не йти їм казати, ой, йдіть, ну, будь ласка, ну, покарайте самі себе. Ну, будь ласка, ну, перестаньте красти, ну, покарайте самі себе. Цього нічого не станеться. Так, давайте, останнє якесь питання. Може ли любой гражданин США встретиться з сенатором? Як часто сенатори можуть такі зустрічі собі дозволити? Сенатором зустрітися дуже важко. Сенатор, як правило, тільки в надзвичайних випадках, а кожен громадянин США має право, і не тільки громадянин, навіть легально мешкаючий на території США, який не є навіть громадянином цієї країни, має право звернутися до свого конгресмена. Бо кожен штат має конгресменів, причому сенаторів лише двоє від кожного штату, тобто у нас там сидить 100 сенаторів від 50 штатів, а конгресменів в залежності від
розміру населення. І такі штати, як Каліфорнія, наприклад, або Нью-Йорк, в яких там, ну, Техас, в них дуже багато населення, і в них більше конгресменів. Конгресмени йдуть від територіального округу, і в якому територіальному окрузі ти знаходишся, ти можеш затребувати, зустрітися з конгресменом, але знову, як правило, приватна зустріч, ну, особиста зустріч з конгресменом – це дуже виключне явище. Як правило, ти просто пишеш скаргу, бо конгресмен – це є також якби найвища справедливість. Да? Якщо йдуть якісь процеси, які не варті того, щоб іти в суд, але все одно варті того, щоб звернутися до влади, за, ну, наприклад, ви подали якесь там прохання, щось робити, і державні установи не роблять того, що вони повинні робити, зобов'язані робити ті строки, ви можете написати листа, багато іммігрантів про це знає, їм адвокати це розказували, ви можете написати листа своєму конгресмену. І, як правило, там вже в офісі це розглянуть, кому треба, дадуть по шапці, да? А вам дадуть офіційну відповідь, що, які саме заходи вони вчинили. Тобто, знову, зустрітися з конгресменом, ну, теж, думаю, таких досить надзвичайних випадках. Сенатором ще важче. Сенатором зустрічі, бо ці люди, якщо конгресмені – це тактики американського життя, то сенатори – це стратегії американського життя. Конгресмени вирішують питання по податкам. Сенатори не мають права ці питання чіпляти навіть. Конгресмени, бо вони ближче до народу, бо їх перебирають кожні 2 роки, да? Вибори йдуть. Конгресмени вирішують, наприклад, питання по податкам. Вони подають, ну, сенатори повинні потім просто теж, ну, можуть вето своє іноді поставити. От. Але подача, розробка проводиться конгресменами, тобто тою палатою, яка нижче і ближче до народу. А сенатори, наприклад, вирішують, чи розпочинати війну, чи вводити війська в якусь іншу країну. Це вирішує не президент, і це вирішують не конгресмени, це вирішує сенат. Сенатори перебираються раз в 6 років, але кожні 2 роки 30%, не 30, а третина сенату повністю змінюється склад через, ну, вибори. Зрозуміло, да? І, ну, сенатором це по серйозним, як правило, стратегічним питанням, і це не дуже часто відбувається. Мама моя каже, обзивайте хоч горшком, якби в піч насували. Ну, дякую за те, що підняли мій настрій. Я трошки заспокоївся. Я вибачаюсь, але вже якби це стрес і праця. І, ну, це означає, що я не бот, да, не робот, а просто звичайна людина. 5-10 дуже схоже на американську систему, скільки податки сплачуються тільки при покупці товару чи послуг, а також тільки з реальних доходів громадян. Все, я зрозумів, да, більш. Да, дуже схоже. Не таке, там більш гнучке, там більш складне воно, але почати треба з простого. Бо спрощення призведе до економічного вибуху позитивного, да? До великого ривка розвитку. Нам треба в рік, щоб економіка зростала приблизно на 30-35%. Перші, особливо оберти, вони дуже серйозні. Економіка повинна зростати на 30-35%, а вони зараз хизуються тим, що за 17 рік економіка зросла на 2% в той час, коли долар впав на 4%. Розумієте? Ну це тільки у ідіотів це може викликати якісь там позитивні. Ну, Орвала, да? 1984. Там постійно йде реклама, що це порція шоколаду, до речі, це йшлось про справжній шоколад, вона тепер там щось більше, хоча насправді вона менша, да? І там цензура, як це виправляється. Маніпулятивні технології. Все зрозуміло, пан Рустам, але ж в Україні ментальність у зв'язку з переселенням та СРСР така, що краще більше та сьогодні. Це щодо податків. Ні, ну, ці, які встановлюють ці податки, ну, ясно, що там це нерозумні абсолютно люди. Це люди, які там постійно дірки в бюджеті, да, розкраденому. Давайте не будемо забувати, що бюджет розкрадений. Тобто виділяються кошти, і армія повинна стати такою, а Укроборонпром, перекриваючись державною таємницею, покрали, і армія такою, як планувалося, не стала. Да? І знову треба кошти. І починаються дірки, починається дефіцит. Да? І чим його заповнювати? Ну, давайте піднімемо там податок, давайте там
розмитнення автомобілів піднімемо, давайте те піднімемо. Так, там непомітно, там непомітно. І все це за всі ці роки такого так званого хазяйнування довели до того, що у людей такий зашмар зараз на шиї. Ну, куди не поїдь, краще податки, ніж в Україні. Вже куди не поїдь. Тобто вже взагалі на останньому місці. 5-10 мінятися не будуть, це магічні цифри, 5 у римлян, 10 десятина. Так, пан Олександр. Ну, давайте, я ж кажу, щоб не бути тумбо-юмбою, давайте без магії. Давайте без магії. Давайте будемо спиратися на людський розум і досвід передового, якби, прогресивного людства. Ну, скільки можна це? То магічне, там знак такий, а в той день не можна це робити, а в той день можна. Ну, давай, ну, залиште це шаманам. Хай шамани там, шамані там собі ритуали якісь роблять і все таке інше. Ну, досить, ну, 21 сторіччя, ну, справді. А можна якось замінити слово член, бо худобу у нас рахують по головам, а людей за членами. Ну, не знаю. Так, добре. Наполягаю, щоб я всіх відпускав. В Україні сама конституція декларативна, треба щось робити. Ну, потім треба, щоб нормальні люди приходили до влади, і конституцію треба зміняти потрошку. Направильно, да і все. Місія пані Олени виполнена. Рустам обгадилася, кто собрала. Да, Рустам Ресли, иногда то он слишком поучительный. Это для украинцев. Но все, что он говорит, правильно и патриотично. Думаю, нужно идти своим путем. И как до нее, не молоть воду ступи, бесполезно секции что-то доказывать. Ну, у вас розсудливий такий погляд на це. Ну, я, може, не такий вже дуже розсудливий, все таке інше. Ну, все одно, я дякую за підтримку, я дякую за розуміння. Я прошу нікого не ображатися. Ні за тумби-юмби. Ні там пані Олена чомусь придумала, що я їй бажаю чогось поганого. Ні, я просто запропонував її відчути біль і розпач і безнадійні ситуації другої людини. Тоді відношення у нас буде зовсім інше, і тоді, я думаю, ми будемо менше розмовляти про теоретичні якісь засади, да, там легітимність, нелегітимність, а більше про практичні. Бо саме практики і вчинків, і дій не вистачає зараз українському суспільству. Теорії вистачить на 3 країни, дій недостатньо для однієї. Дякую за увагу і до наступних етерів.